6 разів противник порушував сьогодні режим тиші на Донбасі. Негатив по позиціях українських військових з великокаліберних кулеметів та протитанкових гранатометів. Є втрати. Біля хутора Шуми на вибуховому пристрої підірвався боєць. Ігор Левинок про ситуацію на передовій далі. Передова в районі невеличкого хутора Шуми, околиці окупованої Горлівки. Ось вона, як на долоні. Ділянка фронту, звідки ледь не щодня надходять тривожні новини. Днями тут ворожі снайпери підступно розстріляли групу українських саперів. Четверо загиблих, двоє поранених. Про черговий сплеск російської агресії на Донбасі в парламенті доповідає головнокомандувач Руслан Хомчак. Особливим цинізмом дії підрозділів російських окупаційних військ є те, що снайперський вогонь ввівся в спини військовослужбовців об'єднаних сил з об'єкту критичної інфраструктури – водонасосної станції. Всередині там генератори, мотори, крани, і з другої сторони труби виходять на іншу сторону. Тобто вони там регулюють подачу води. А це вона і є та сама водонасосна станція, прикриваючись якою ворог вбиває українських солдатів. Тут всі можливості є, він бачить тут всю місцевість. В принципі, вже після того сумнівів вже ніяких немає, що з цієї сторони, іменно з будувачки, бо там досить зручна для них, скажімо, позиція. І ми не можемо, ну нічого, навіть якби і хотіли, нічого стріляти через те, що нарушиться водопостачання, це буде така глобальна катастрофа. А він, використовуючи цю позицію, просто відкрито стріляє по нам. В окопах хлопці облаштували куточок пам'яті. Сапери, які загинули, не перші жертви. У різний час на цьому місці полягло іще двоє бійців. Від снайперських обстрілів. На питання, як поводить себе ворог, враховуючи мій досвід, в принципі, нічого не помінялося. Як він себе поводить, так він себе і поводить. Десь використовує за своєю безпекою, наносить вогневе ураження по нам з мінометів. Частіше це 82-й калібр. З якихось більш вигідних позицій, такі як, наприклад, інфраструктура. Знову та сама інфраструктура, і знову серед українських військових є жертви. Напередодні тут поранили іще одного бійця. Ми несли просте спостереження, займалися своїми справами, трошки чистили окопи всі, хто відпочивав після наряду, хто ніс чергування, і отут бах. Бойовики вдарили з гранатометів. Першу допомогу пораненому надала бойовий медик Світлана. Та сама героїчна дівчина, яка з-під ворожих куль витягла одного пораненого сапера. Коли вже ми затягнули я той турнікет, вже відповідно потім накладали йому тугу пов'язку на руку і швидко його евакуював. Солдати розповідають, ворожа зброя не мовчить. І вони дають гідну відповідь найманцям. Лише після цього фронт тут ненадовго стихає. У нас є зброя, у нас є бажання захищати свою державу, у нас є сила і трошки вольового рішення, мені здається, і було б по-іншому. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер».